1 березня відбулось розкриття тендерних пропозицій і закупівля яєць для дошкільних закладів міста. Розкриття пропозицій було 18 лютого, проводилась звичайна процедура. Було два учасники – це комунальне роздрібне підприємство нашої Білоцерківської міської ради «Забота» і ФОП Макаренко Ольга Володимирівна. Всі пропозиції були допущені до розгляду. Зауважень членів тендерного комітету стосовно виконання наших вимог немає. І оскільки ціна в даному випадку є основним критерієм вибору переможця, ми визначили переможцем комунальне підприємство «Забота» Білоцерківської міської ради. Вартість одиниці товару 2 гривні 34 копійки, загальна сума 779 тисяч 992 гривні 20 копійок. Чому яйця такі коштовні для дитячих садочків залишається відкритим? Стосовно шкіл ми вже проводили, але в школи ми не закупаємо продукти харчування, ми закупаємо послуги. Це трошки по-іншому проводиться. Проведено, але, на жаль, харчування дітей шкіл, які не мають власних бухгалтерій в місті Біла Церква, зараз проводитися не буде, оскільки поступила скарга в антимонопольний комітет від одного з учасників процедури закупівлі. Скарга буде розглядатися 18 березня. Рішення ми отримуємо невідомо коли. Тобто, опять блокують.